Дехто з вас, можливо, пам'ятає старий жарт. Колись, коли у Києві відкрили пам'ятник матері Батьківщини, хтось жартував, а чому вона стоїть обличчям на схід? Адже 1981 року, тоді, коли пам'ятник відкривали, а ймовірний супротивник знаходився на заході, тобто в неї за спиною. Ну, втім же тоді знаходилися люди, котрі жартували, мовляв, насправді Батьківщина матір дивиться на Росію і не просто дивиться, а ще й показує меч і щит. З початком війни Росії проти України, а тим паче широкомасштабного вторгнення РФ, українці зрозуміли, бородатий жарт був не жартом, а пророцтвом. І перетворили радянську епічну статую на символ опору. Сьогодні матір Батьківщини у Києві погрожує мечем агресору, для якого повномасштабна війна в Україні, вочевидь, стала початком кінця. Після майже 9 місяців війни вся велич двоголової нації зійшла на нівець, її риторика і дії викликає дедалі більше санкцій, її армія раптом втратила горду самоназву «Вторая в мірі», всередині федерації виникають протестні рухи, а навколо її лідера постають фігури, які, схоже, готові поборотися за головне кремлівське крісло. То чи здатні всі ці чинники призвести до кінця Росії, яку ми знаємо? В ефірі марафону єдиних новин, рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І головний акцент сьогодні на питанні, чи розвалиться Росія. І на що піде путінський режим, щоб цього не допустити. І про це поговоримо з гостями. А гості наші – це Володимир Фесенко, політичний експерт, та Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього. Добрий вечір, панове. Доброго вечора. Отже, питання... Ми говоримо, по-перше, ми говоримо зараз з вами, про це не треба забувати, говоримо в цей час, коли з Херсонщини весь день надходять, ну, я би сказав, оптимістичні, напевно, обережно оптимістичні новини про успіхи наших Збройних сил. І на цьому тлі хочу запитати, чи наближається кінець Росії? Хто перший хоче сказати про це? Ну, хто заб'є перший цвях? Ну, перший цвях забив уже Путін, але якщо говорити про те, що відбувається сьогодні, на жаль, в принципі, до кінця Росії чи до розвалу Росії ще дуже далеко. Тобто, в принципі, це поранений звір, але ще дуже міцний звір, і звір, в якому є достатньо великі сили внутрішні для того, щоб відродитися. В принципі, якщо коротко, якщо довго, це можна руками говорити на цю тему. Руками не треба, у нас усього 45 хвилин. Я згоден з Вадимом, дійсно, ще зарано казати про розвал Росії. Я думаю, що головне, що треба розуміти і нам, і особливо нашим західним партнерам, що передумовою і головним обов'язковим тригером, спусковим гачком для виникнення внутрішньої системної кризи всередині Росії мають бути військові поразки Росії в Україні. От саме це може обумовити внутрішні процеси. Вони автоматично не відбудуться. І якщо про розвал, теж коротко скажу, я думаю, що перш ніж почнуть виникати якісь дестабілізаційні внутрішні процеси в Росії, має виникнути саме криза, яку вже в Росії називають смутою, да, нова смута, коли почнеться внутрішня війна. А вона, знов-таки, може розпочатися лише тоді, коли вони програють війну у нас і почнуть воювати між собою всередині Росії, не раніше. Пане Володимире, але я вас процитую, просто вас. В елітах Росії відчуття майбутньої поразки, ну і там громадяни закриваються від поразки. Це ви про таке сьогодні говорили в інтерв'ю радіо. Але, знов-таки, я сказав, що це лише початок процесу, тому що це реакція, суто психологічна реакція. От я просто бачив от на телеканалі теж вранці, на телеканалі «Настояще время», вони люблять цей формат, беруть інтерв'ю пересічних росіян, і значна частина просто відмовляється. Будь-що казати. От це закриття. Я знаю по опитуваннях російських, фокус-групи теж саме. Вони не вірять, але у них немає картини, відповіді, а що далі, що буде. І вони бояться, тому що звикли, що може бути покарання за неправильні слова, зокрема, навіть кримінальне покарання. Тому краще зараз уникнути цього, закритися. А от реакції інших, особливо партії війни, це істерика.
Да, дехто да, повторює мантри, що все під контролем, все за планом. Навіть зараз там Пригожин і Суровікін кажуть майже одне і те ж. Але істерика простих прихильників партії війни вже помітна. Тому що, теж процитую, якщо сьогодні здаємо Херсон, що завтра будемо Белград здавати, от такі настрої вони вже є. Але це ще не ознака того, що все руйнується. Це починається, скажімо так, процитуємо класика російського, ще радянського, розруха. Починається в головах. От вона починається, але це ще не криза. А пан Вадим, ви щойно сказали, порівняли Росію з пораненим звіром. І хочу додати, цей поранений звір, як відомо, має ще ядерну зброю. Наскільки ця ядерна зброя в процесі розпаду може допомогти чи не допомогти Росії? Чи береже російська ядерна булава Росію від розпаду? Чи здатна вона це зробити? Ні, я вважаю, якщо процеси будуть запущені, процеси будуть незворотними, ніяка ядерна зброя Росії не допоможе. Але якщо повернутися до... Але це дуже далеке майбутнє. Тобто, в принципі, станом на зараз дуже навіть тяжко прогнозувати, тому що неймовірна кількість варіантів того, як може розвиватися це майбутнє. Якщо говорити про сьогоднішній день, от безпосередньо про зараз, ми маємо сказати про те, що якщо говорити про глибинний народ або про умовних там 50-60% людей, які є болотом і які насправді живуть у цьому закритті від будь-яких проблем, вони дуже чітко з'їли мобілізацію. Тобто це перше, що повинні сказати. Вони вирішили, що мобілізація – це є план Б. Тобто обстріл української енергоінфраструктури і мобілізація – це план Б, який допоможе їм пошвидше закінчити війну. І, в принципі, в цілому вони сказали собі, ну це когнітивний, класичний когнітивний дисонанс. Вони самі собі сказали, що це було потрібно, дракон взяв 300 тисяч людей, ну і прекрасно, нас це вже пронесло, і далі все буде добре. Я думаю, що Херсон насправді внесе дуже велику смуту в їхні голови. І вносить цю велику смуту в їхні голови, тому що вони реально розуміють, що ну, вони і до цього відчували, що все йде не так, а зараз вони розуміють, що все точно йде не так. Але кредит довіри до влади все одно ще достатньо великий. Якщо ми говоримо про еліти, то де-факто можемо сказати, що станом на зараз в Росії після Харківського прориву викристалізувалась нова опозиція. Це опозиція, ну її можна назвати опозицією ультранаціоналістів, або у нас її традиційно називають опозицією воєнкорів. Це, в принципі, група, відносно невелика група людей, які є воєнкорами на фронтах, які мають достатньо потужні телеграм-канали, мають достатньо серйозні свої джерела. Свої маси. Вони першоджерела, так? Вони першоджерела, да-да-да. Але дуже важливо, що починаючи з Харківського прориву, вони почали раптати, що російською називається, проти безпосередньо Путіна. Вперше, насправді, проти Путіна почали говорити. Ну, а після того, як стало зрозуміло, що з Херсона виходять, головний ідеолог Російської Федерації на цей момент, ну, і звідомо, мається на увазі Дугін, навіть написав пост, в якому сказав, що Путіна скоро повинні вбити. Ну, там він в своєму стилі це написав. Правда, через добу він зніс цей пост, цього поста вже немає, він злякався, очевидно, його попередили. Але, де-факто, ми маємо ситуацію, коли ядерний електорат Путіна, по суті, це ультранаціоналісти є, вони починають розуміти, що Путін їм не потрібен. Еліти так чи інакше розуміють те, що Путін їм не потрібен. Але в той же час еліти достатньо старі, іти на дверцеві перевороти вони бояться. І насправді ключова проблема як у глибинного народу, так і в еліт – нема розуміння майбутнього. Тобто картини майбутнього не існує взагалі. От просто вони не знають. Ну, горизонт планування навіть не один день. Горизонт планування, в принципі, до наступного випуску новин або наступного заглядання в Телеграм. І в зв'язку з цим, як будуть розвиватися події в елітах, достатньо складно говорити. Але станом на зараз можемо сказати, що є ряд груп, які, ну, башт Кремля, які де-факто мало на що зараз впливають. Це, перш за все, група Сєчина, ряд інших груп. Але в той же час можемо говорити про те, що є 2,5, називаємо це так, групи, які є ключовими зараз в російському істеблішменті. Перш за все, це група Ковальчуків-Кирієнка. Ну, вони, по суті, вони працюють зараз разом. Друга – це група Патрушева, це ФСБшна група. І третя – це група, яка ще не стала групою, але набирає обертів. Це Кадиров-Пригожин, ну і примкнувши тим Сіврюку. Суровікін. І, власне кажучи, головними зараз розвалювачами путінського режиму, не Росії, путінського режиму, є насправді ультранаціоналісти. Тобто, як би це дивно не звучало, але на цей момент нашими головними
союзниками є найбільш пришиблені російські націоналісти. А скажіть, що є призом цій грі? Ну, знаєте, як гра престолів, да? Там був престол залізний, а у них головне крісло? Влада. Безумовно, влада. Влада. А за що вони змагатимуться? За свою частину Росії чи за все? Станом на зараз я вважаю, що вони борються поки що в путінській системі за частину пирога, за те, щоб відкусити максимальний кусок пирога. Якщо говорити про Пригожина Кадирова, вони хочуть відкусити Міноборони. Тому що поки що у них достатньо обмежена ресурсна база, Міноборони дасть їм безмежну ресурсну базу. Кожен із інших груп бореться за свій кусок пирога. Чи прийдуть вони на новий етап і скажуть, що нам потрібно все, поки що сказати дуже складно. Я додам, я думаю, що цілі розрізняються. За владу борються ті, хто не має цієї влади, хто хоче отримати більший шматок цієї влади, ресурсів і статус новий. Це дійсно, в першу чергу, Пригожин і Кадиров. Оце помітно. І от в чому нова тенденція, небезпечна, до речі, до путінського режиму, для путінського режиму, вони розхитують оцю єдину вертикаль влади. Була саме єдина вертикаль. Є один начальник, який все вирішує, а тут виявляються люди, які починають тиснути і на громадську думку, і на владу, вимагаючи або кадрових рішень, як там з генералом Лапіним, або там от Пригожин вже відчув смак крові, він вже вимагає звільнення свого суперника, петербурзького губернатора. Взагалі, вибачте, що перериваю, Пригожин ще донедавна, це був він такою якоюсь напівлегальною, якоюсь таємною фігурою. Зараз він просто всюди. Заява з того приводу, з цього приводу. Лапін, значить, поганий генерал, там ще щось там і так далі. Що відбувається? Пригожин виходить? І не тільки офіс, створення офісу, і не тільки в Петербурзі, величезний такий, там же теж статус, треба демонструвати статусність. В інших містах починають створювати офіс, а це ознака того, що він вже формує, ну, поки що квазіполітичну структуру, яка може в будь-який момент стати партією, союз з Кадировим, обох приватні армії, абсолютно. А силовий ресурс – це вже самостійний силовий ресурс, причому потужний, з важкою технікою. Він каже навіть, що літаки у нього є. І це ресурс зараз боротьби за владу, за те, щоб стати самостійною вагомою фігурою сьогодні, а в перспективі і, можливо, більше. Але є інші люди, які от про сі чи діяти за обставинами. Щодо Пригожина, от зверну увагу ще на один цікавий момент. Але почала з'являтися інформація, що нібито там є вже якісь зв'язки між Ковальчуком і Пригожином. Я поки так з пересторогою ставлюся до цієї інформації. Але може так статися. Якщо раптом от будуть ознаки, що якісь проблеми з Путіним, ну, мало ли там фізичні проблеми, то почнуть шукати хто після Путіна. І от тут вже може розгорнутися боротьба за владу майбутнього, за період після Путіна. Поки цього немає, ну, є там розмови про хто там буде преємником, то таке вже проєкт транзиту влади чи трансферту влади, як він. А скільки конкурентів, ну, за трон, вибачте, це просто само собою виникає. Тут в російських, як я вже сказав, реаліях ну, точно. Точно не один. Слухайте, ну, ми... Ну, хто може бути? Пригожин? Ні, Пригожин. Він де-факто хоче заявляти, так, що він може стати Кадиров. Потім. Да. Кадиров – ні, я в це мало вірю. Син Патрушева. Теоретично так. Дивіться, в принципі, від одного до безкінечності, скільки може претендентів. Тому що в даному випадку це буде консенсус еліт, чи це не буде консенсус еліт. Це буде перемога однієї групи і задавлення всіх інших, чи цього не буде. В кого буде на цей момент сконцентровано найбільше силового ресурсу? Там дуже багато запитань, на які зараз ми не маємо відповіді. І, чесно кажучи, я думаю, що це футурологія ради футурології. Тобто, от я б хотів би додати до того, що Володимир сказав, і ще один дуже важливий момент. Починаючи з харківського прориву, ми, по суті, помічаємо тенденцію до того, що Путін перестає бути альфа-самцем. Ми маємо справу на сьогоднішній день із колективним Путіном. Це дуже важливий момент. Він до харківського прориву був одноосібним арбітром всього, що тільки є. Після Харкова, по суті, на певний невеликий проміжок часу, у нього було, ну, де-факто дві милиці. Одна називається група Ковальчуків-Кір'єнка, друга – це Патрушев. І після цього
він сам, розуміючи, що в принципі він опиняється в дуже складній ситуації, тому що якщо ці дві групи об'єднуються, йому буде дуже тяжко. Він розширив це коло колективного Путіна, вівши туди Собянина, вівши туди Мішустіна, вівши туди ряд інших людей. І навіть, в принципі, дозволяючи Пригожину з Кадировим ставити своїх генералів на і Суровікіна, перш за все, вони поставили, і потім ряд інших генералів, які управляють зараз армією. Тому в даному випадку вперше взагалі за 22 роки існування Путіна, це колективний Путін, це вже не альфа-самець, і найближчим часом навряд чи він зможе повернутися до ролі оцього альфа-самця. Ці еліти відчули кров, але в той же час вони без Путіна поки не можуть взагалі. До речі, про Путіна просто додам, да, от пересічні росіяни, от чому вони закриваються, одна з причин, вони відчувають якраз те, що не той вже Акела промахнувся, щось не те, не так відбувається, да, але вони не звикли, як же без Путіна? Якою може бути життя. Вони поки для себе такою моделлю не мислять, а от еліти, я думаю, вже замислюються, що може бути далі, як може ситуація розвиватися далі. Але от головне – відчуття змін. От процес, він почався, я думаю, ну, спочатку сама війна. Оце дійсно був перший цвях, який Путін сам забив в свою майбутню труну. Але далі поразки в Україні, масова мобілізація, яка вплинула на пересічних росіян, на того самого аполітичного росіянина, з яким Путіна був неформальний такий соціальний контракт. Ми тебе не чіпаємо, а ти нам лояльний, і от всі задоволені. А зараз все, баланс порушений. От є якийсь такий вже броунівський рух, рух в напрямі, який сприймається як дуже небезпечний, а дехто вже сприймає як катастрофічний, але нема чіткої відповіді, а яка перспектива, куди і як треба рухатись. От ця невизначеність, я думаю, теж буде впливати на російську ситуацію. Панове, скажіть, а от ці обережні і навіть необережні заклики України до переговорів, заклики не скидати з рахунків, а з імовірність переговорів. Так, це заклики, які передавалися, починаючи з Ілона Маска, значить, і Папи Римського, і завершилися, здається, в суботу, так, візитом Салівана, котрий теж говорив, що, ну, ми не знаємо, про що він говорив, але як інформація потрапляє, так, імовірно, говорилося про те, що переговори не варто ними нехтувати. Як взагалі можливістю? І дуже дивно, що Сполучені Штати спочатку щось кажуть, потім самі по своїх каналах і всюди в ЗМІ кажуть, що ну, ми ні в якому разі не тиснемо, ми просто нагадуємо, що є ще така можливість. Третя рука дуже гарна. Чи означає це, що десь там, за кордоном, за океаном, почали відчувати, що, ну, скажімо так, розвал Росії не дорівнює нулю, так, ймовірність його, і треба з цим щось робити. А питання друге, що з цим робити, тому що ми пам'ятаємо 91-й рік, коли, ну, точно вони хотіли ослабити Радянський Союз, але хотіли запобігти його розвалу. Для цього Буш і приїжджав у Київ, здається, так, і виступав з Київ Chicken Speech, коли він сказав, що вони будуть чинити опір всім націоналістичним рухам, що тоді дуже здивувало наші націоналістичні рухи, які не сприймалися як деструктивні, а навпаки. Чи почали Сполучені Штати, ну, я би не сказав гальмувати, але трохи так обережніше газувати у напрямку Росії? Ні, я думаю, тут інакше. Я думаю, що є от все це, і от всі ці публікації, заяви, причому і у Байдена, або там Макрона, вони як звучать? Да, переговори, але коли і як буде вирішувати переговори, Україна? Переговори як опція, взагалі. Да, це така позиція вже стабільна, системна, публічна, важлива для нас. Але мені здається, що от вся ця дискусія, вона є відображенням дискусій, які йдуть і в американському істеблішменті, і в західних колах. Але це дискусії про тактику. Переговори, коли починати? Зараз вони відчувають слабкість. Оте, що ми сказали, слабкість Путіна, слабкість нинішньої Росії. Якщо росіяни самі благають майже про переговори, кажуть, що нема попередніх умов, або треба враховувати реалії. Добре, вони це відчувають. І тоді то виникає думка, можливо, зараз вже треба, да, скористатися моментом і потрохи тиснути на них. Якщо раніше це була тактика і стратегія Путіна, примус до миру шляхом війни, зараз фактично навпаки, коли через перемогу українського війська і поразки Росії Захід може притискати Росію до миру. І от дехто каже, давайте зараз, а дехто каже, ні, ще зарано. Да, да, давайте, ми ще, Путін ще не послабнув, треба тиснути далі. І от тут два моменти, які теж впливають.
те, що ви сказали, що буде з Росією, яка має бути політика до Росії, чи треба грати на розвал Росії, чи треба зберігати якусь централізовану структуру, це одна позиція. Інша позиція – побоювання ядерних авантюр з боку Путіна. Оце, мені здається, дуже впливає, зокрема, на таких людей, як Саліван. В Штатах Салівана вважають миротворцем. Або ядерних авантюр з боку Путіна, або без втрати контролю над ядерним арсеналом. Це вже наступна. От перша, скажімо так, найближчий ризик, чого вони бояться, якщо Путіна загнати в глухий кут, да, ну, або, наприклад, там виникне питання до окупації Криму. І вони побоюються, що Путін або цей колективний Путін може застосувати тактичну ядерну зброю проти України, або ну, піде на якісь інші жахливі авантюри. Оце страх найближчий. А в перспективі, да, вони бояться чому розвалу. Не тому, що вони хочуть зберегти єдину Росію. Контроль над ядерною зброєю, да, да. От ці два страхи, я думаю, вони впливають як мінімум на частину західних еліт. Пане вчите, сидите, спостерігаєте, як аналітик. Я насправді вважаю, що, ну, по-перше, по своєму соціотипу, психотипу, Путін – соціопат. І соціопат ніколи не натисне червону кнопку. Тобто це перш за все. Ну, тому що він, йому боляче, він боїться. Тобто, ну, якщо у нього дуже низький поріг, дуже високий, низький поріг болю і страху. Більше на відміну від Лукашенка, який психопат. Та, от той би точно натиснув, не задумуючись. Краще про Лукашенка задаю. Да. Це перший момент. А колективний Путін, він ще більше зменшує, з моєї точки зору, можливість взагалі ядерної зброї. Тобто, насправді, оцей колективний Путін, от там уже точно страху буде набагато більше. Але якщо говорити про переговорний процес на сьогоднішній момент, ключова проблема в тому, що в російських елітах, я думаю, що багато хто розуміє, що треба йти на переговори, треба йти на поступки, треба видумувати, ну, умовний, це я не хотів би зараз, щоб мене сприйняли от абсолютно, от як ніби я про це говорю, умовний карабахський варіант. Тобто, ну, от ми придумаємо якусь там модальність. Але нинішній, от те, що сталося минулого року, да, коли треба віддавати частину. От, власне кажучи, в елітах російських, я впевнений, що про це багато хто думає, але сказати вголос, значить програти. А не могло бути, от минулого року ми ж всі дивувалися, і ЗМІ, і політологи, і експерти, так? Ну, грубо кажучи, наскільки войовничою була риторика Кремля, а й наскільки швидко все якось в Карабасі, ну, я не скажу, владналося, а зійшла на нівець ескалація. Так вона ще там повторювалася кілька разів, так? І зараз, наскільки я розумію, не так вже і спокійно. Але, тим не менше, Росія проковтнула цю карабаську проблему. Чи не була це репетиція? Ні, безумовно, ні, це було зовсім інше. Це взагалі не дискурс, так, який Росія генерувала, так? Але якщо повертатися ще раз до цих переговорів, от просто я хотів би сказати, що російські еліти розуміють, що, напевно, треба про щось таке думати, але кожен із них розуміє, той, хто перший про це скаже, він програв. Тобто він точно йде на заклання, а наступний, другий чи третій, який повторить за ним, має вже шанси на те, щоб дійти до цього переговорного процесу. Це не витримає. Хто буде першим? Як гадаєте? Тому, я думаю, що вони, ну, у них була історія, коли вони Кирієнка поставили, щоб зробити дефолт. Якщо вони дозріють до цього, очевидно, з'явиться якийсь Кирієнка X, який вийде, скаже це, його всі заклюють, потім дадуть Росатом, щоб він не плакав. І це. Але до цього ще треба дожити. Да, і вони поки використовують такої ролі. Тобто от промацати ситуацію, щоб сказати те, чого не можуть дозволити собі перші особи. Це заступник міністра зовнішніх справ, або, славнозвісна, Марія Захарова. Цим можна, так. Потім завжди можна це спростувати, сказати, що сказали не те, що треба, вийшли за межі повноважень. Тому, от зараз це, до речі, замкнене коло. Вони розуміють, що потрібен якийсь раціональний конструктивний сценарій, а от в той же час треба зберігати велике імперське обличчя, демонструвати силу, непохитність. Що гірше гра, то краще. І оце теж проблема. Плюс ризик, от, коли ми говоримо про переговори, ну і про це говорить українське керівництво, і політично в особі президента України Зеленського, і військове керівництво, що зараз Росія може це використати в суто тактичних цілях. Тобто пауза військова, потім накопичення сили, ресурсів для нової атаки. Да. І такий сценарій, на жаль, дуже вірогідний. Тому нам це не вигідно на даний момент, так точно. Ну так, я завжди згадую в своїй голові про те, що чеченських війни було дві. І якраз пауза дозволила затіяти, розпалити другу і отримати те, що Росія хотіла. Так що, до речі, тут не тільки про Карабах можна згадувати, і про домови, які були після першої чеченської війни. Дивіться,
пане Вадиме, Інститут майбутнього постійно зараз, останнім часом, постійно публікує аналіз по Росії, так? У зв'язку з цим до вас є низка питань. Перше, виходячи з того, що ми вже проговорили, чи можна якось вирахувати зараз всередині російського, ну, цього там правлячого кола, чи чітко вимальовується партія війни, партія миру? Ні, безумовно, ні. Тобто немає ні партії війни, немає ні партії миру. Тобто, в принципі, кожен грає в свої інтереси. Можна просто говорити про найбільш єдиних... Башти Кремля. Про башти Кремля можемо говорити. Ну, ми так називаємо, ми зробили велике дослідження, хто є хто в Росії. Ну, це близько 250 прізвищ. І насправді Росія – це конгломерат корпорацій. Тобто це не політбюро, як багато хто вважає з політологів, а це конгломерат корпорацій, кожна з яких має свої силові блоки або якусь частину силового блоку. Тобто ви зараз повідомляєте, що вертикальних сильних зв'язків, які нам вижалися там, їх вже немає, правильно? Ні, вони є. І вони були. Яким чином вони влаштовані зараз? Завдяки арбітру нації Путіна. Тобто все трималося завдяки тому, що, ну, умовно, там, Кирієнко, людина, яка там в адміністрації президента відповідає за вибори і за регіональну політику. Він так чи інакше через ряд інституцій поставив близько 30 губернаторів. Тобто він має зараз контроль, ну, між іншим, це мало хто розуміє, але він спільно із Ковальчуками контролюють 50-60% телевізійного ринку і фактично весь інтернет, крім телеграм-каналів. Тобто його син керує корпорацією, в яку входить Яндекс і так далі, і так далі. Тобто, але це от частина корпорації, яка корміться, як російською говорить, на кормлені їм дано от всі ці речі. І вони, в принципі, отак живуть. Є там інші групи впливу. Поки що єдина, хто кого теоретично можна назвати найбільш активною партією війни, це Пригожин, Кадиров. Тому що вони хочуть, насправді, ще раз повторюсь, їх свій інтерес. Їхня ціль на сьогоднішній момент – отримати ресурс у вигляді Міноборони. Тобто ще місяць, два місяці тому у них такої цілі не було. Вони думали, що це неможливо. Зараз вони вважають, що можна в це пограти. Ну, певні кроки вони зробили. Путін прекрасно розуміє, що віддати Міноборони – це віддати, ну, це реально посилити групу, яка може бути не контрольованою з певного моменту. Тому він на це не йде. Але от так от це було влаштовано. А зараз це все управляється таким собі колективним Путіном, де вони розуміють, що ти відповідаєш за цей кусок роботи, ти з нього годуєшся, але, в принципі, дотримуєшся якісь правил гри. Як тільки хтось перший почне порушувати ці правила гри, а перші почали Кадиров і Пригожин, от з того моменту почнуться тріщини. Серйозні тріщини в цій структурі. Поки що всі вони так чи інакше стараються дотримуватись цих самих правил гри. До речі, тут про Пригожина і про Ковальчука згадала. Я не завершив думку, що от така конспірологічна версія, але дивіться, от, а що буде після Путіна? І от тут, от, до речі, там можуть ставити на того ж Пригожина. От такі думки є вже конспірологічні, поки важко сказати, що насправді це так чи ні. Але я не виключаю, що да, дехто там, от, як Патрушев ставить на сина, дехто там от хоче, один варіант такий, скажімо так, технократичний, там от можна Кирієнка просувати, або а якщо пустя, буде, да. Якщо візьмуть гору і потрібен буде силовий ресурс, можна просувати Пригожина. Тобто сторони готують варіанти і ресурси на майбутній період, що може бути вже після Путіна або після, там, ну, скажімо так, не зовсім оптимального для них розвитку ситуації в Україні. І те, що зараз от поки що за лаштунками починається ця боротьба і з'являються ці тріщини, це не криза ще, от важливо, не криза, да. Але це те, що міняє ситуацію, яка була в Росії до початку війни. І от в цьому сенсі, я думаю, що вже перехідний період між Росією Путіна до 24 лютого і якоюсь іншою Росією, яку ми не знаємо, він вже розпочався. І він якраз з цим пов'язані питання. Чому я посміхався? Тому що ви сказали, що зараз буде конспірологія, а я хотів вам якраз повідомити, що ви науковець, для вас це конспірологія, а я просто журналіст, тому що і тому в мене було таке наступне питання, одне з. Тим не менше, дивіться, Росія якимось чином зміниться, про це можна казати точно, абсолютно, так? Вже міняється, але вже просто міняється. Не так, можливо, помітно. Да. Хто і чи що в цій Росії, там, умовно, Росії майбутнього, даруйте мені таку навальнівську, значить, риторику, може бути корисним чи шкідливим для України? Одразу от два варіанти.
з ким нам можна налагоджувати контакт? Нам же співіснувати в будь-якому разі. Так, ми не хочемо про них нічого знати, і взагалі, але вони поруч через кордон. Знаєте, я б зараз, от ми фактично, ну не прямо, але про це сказали, що зараз важливі не прізвища, а та модель, майбутньої російської влади. Да, і конфігурація подальших процесів Росії. От, на мій погляд, для нас принципово важливо, навіть не хто там і що буде робити, а те, щоб Росія поступово втратила свій статус, свій функціонал як імперія. Я розумію, правильне питання, якого штибу, якої конфігурації Росія нас влаштує. Правильно я розумію? Да. Тому от, послаблення Росії як централізованої держави, або розпад в такому. Поки що я, ну, не те, щоб скептично ставлюся до цього варіанту, але поки я не бачу сильних, потужних місцевих еліт, от тут про губернаторів згадали, вони на цю роль точно, нинішні губернатори, не годні. Але потенційно в деяких національних республіках, в деяких регіонах Росії, вони, можливо, в латентному вигляді місцеві еліти, які б хотіли більшої самостійності, вони існують. Тому Башкирів, так? Десь там Башкирів. Татарстан, потенційно, да. Є альтернативні еліти, але за кордоном більше, в Чечні є багато кровників у Кадирова. Взагалі Кавказ, він може, ну не те, щоб вибухнути, але там, скажімо так, можуть початися свої дуже неоднозначні процеси самовизначення і пошуку нового місця. Ще й національно якось, так? Да. Але так чи інакше, от децентралізація, стихійна децентралізація, яка почалася в Росії, розвал, да, це, можливо, такий оптимальний сценарій, але таким чином, щоб все ж таки не виникла хвиля. Стихійної хвилі, і, зокрема, і неконтрольованості ядерної зброї. Да, але нас би от влаштувало максимальне послаблення Росії, втрата нею імперського статусу. Не якась там умовна демократична Росія, тому що збереження сильної централізованої Росії, воно може стати передумовою відновлення імперських амбіцій, і ми знов повернемося на те саме коло. А на вашу думку, обох, чи можливий приход до влади отих, ну, умовно демократичних сил, котрі зараз є у вигляді опозиції? Ну там Навальний, там Мілованов і так далі. Наскільки це? Чи їх приберуть раніше за когось із колективного Путіна? Ну, дивіться, в принципі, якщо це і можливо, то точно не з першої спроби. Тобто спочатку, якщо і буде щось відбуватися, то буде відбуватися консенсусне або силове призначення когось із нині діючих, ну, власне кажучи, хтось із цих груп поставить на когось. І тільки після того, на другому чи на третьому етапі, теоретично, можливий прихід Навальних, Ходорковських або когось-небудь іншого. Але тут в продовження попереднього питання ми повинні дуже чітко зрозуміти, що наша проблема полягає в тому, що в Росії немає іншої ідеології, ніж ідеологія «руського міра». Тобто 99% населення живе в ідеології «руського міра». Є просто софт-варіант Навального або Ходорковського, і є хард-варіант Пригожина і Кадирова. І от, власне кажучи, коли ми говоримо про зміну Росії – ключовий момент – це початок, в принципі, зміни цієї ідеології «руського міра». І от без цього, насправді, ми будемо по циклах повертатись. Тому що ідеологія «руського міра» виникла не з Путіним і не з Щедрівським, це говорить. Вона виникла, починаючи з Івана Грозного. Абсолютно. Да. І тут, до речі, от про Ходорковського там і Навального. Насправді, їх наратив, як зараз можна казати, ну і взагалі спосіб мислення, це, якщо там не авторитарна імперія класична, то ліберальна імперія. Я, якщо не помиляюсь, Чубайс про це ще любив свого часу розмірковувати. А насправді, якщо ми подивимося, там цитати можна знайти, вони мислять в таких категоріях. Да. Їм потрібно відновлення. Вони хочуть відновити співпрацю з Заходом, співіснування з Заходом, але імперські амбіції будуть зберігатися. І от тому я згоден, дійсно, треба долати і от внутрішній формат Росії, який відновлює оцю імперськість, і треба в оцей світогляд. Угу. Це найбільш складне завдання буде на майбутнє. Як власне це подолати? А у світі уже ж прецеденти були, зміни світового. Ну, відома, знаменита денацифікація Німеччини. Так, і плюс Японія. Але зверніть увагу, обидва приклади, дуже добре, що згадали, я їх теж от згадую постійно, але обидві країни
отримали повну тотальну поразку в Другій світовій війні і фактично були під окупацією. Оце сприяло. А досвід якраз після Першої світової війни, от досвід тієї самої Німеччини, якраз був прямо протилежним. От це теж треба брати до уваги. Наскільки пам'ятаю, американська адміністрація в Японії працювала протягом 10 років, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я помиляюся. Вони навіть конституцію написали їм. Це повне перезавантаження. Чи можливо таке з Росією у тих рамках, у тих межах, котрі ми знаємо про Росію? Ну, це велика територія. Перезавантажити її одразу не треба. Чи імовірний варіант, при якому це будуть, не знаю, зони впливу, чи там якісь там, не знаю, округи? Ми дуже далеко заходимо. Так, я розумію, але це і варто про це говорити. Ви знаєте, ми зараз, от, в принципі, хочемо поспішити. Тобто, як воно буде розвивати, ну, ми всі завжди... Історія... Вона просто всіх замунала, так, розумієте? Хочеться її розвалити. Проблема в тому, що історія ніколи не повторюється. І повторити досвід Німеччини буде неможливо. І повторити досвід Японії буде неможливо. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо, от, там, хто прийде після, ну, умовно кажучи, ніхто не думав, що Хрущов піде на співпрацю із Америкою після Карибської кризи. Так. І так далі, і так далі. Так. Ну, тобто, я вважаюся, а Бєрія навіть пропонував об'єднання Німеччини, дружбу Заходу. Ми ніколи не знаємо, як перевернеться той чи інший, на що перетвориться. Дивіться, якщо ми говоримо про русський мір, от дуже важливий момент. От ми це завжди дуже недооцінюємо. Русський мір взагалі тримається на головному постулаті, що хороше сьогодні невозможно і оно не нужно. Тобто, я дуже... І взагалі треба страдати, страданнями душа совершенствується. Я дуже люблю цитату Суркова, який сказав свого часу про те, що що таке русский чоловік. Русский чоловік не видит грязі возле своєго дому і не видит поваленого забора. Но он устремлен в будущее, потому что будущее у нього прекрасне. От насправді... Ну так, ми зараз дійдемо до кашмізму. Якщо ми говоримо про русский мир, його може розвалити тільки хороше сьогодні. Насправді, оце... Причому хороше сьогодні бажано в Україні, а не в Росії. Ні, в Росії теж. Тобто ви думаєте, що якщо... От я зараз дуже спрощую, що якщо русский оцей глибинний народ перетворити на успішних там чи там більш-менш ситих бюргерів, то ніякого космізму вони вже не захочуть, і русський мир перепинить існування. Я правильно розумію? Можна. Тут треба модус, от я б сказав, їх треба перформатувати на двійників українців, які хочуть побудувати садок вішневий коло хати, комфортне життя навколо себе, думати не про якісь там імперські амбіції, як насолити сусідам чи показати кузькіну мать, а думати про те, да, як побудувати добробут і для себе, для своїх дітей, да, як добре комунікувати з сусідами. От таке, скажімо так, комфортне середовище, щоб вони думали про це, про цей власний комфорт, а не про щось таке величне, великодержавне. Але от питання, хто як це може зробити? Тільки Росія. Ну, дивіться, я взагалі маю свою тезу, що Росія може розвалити тільки росіяни. Тому прекрасно. В 91-му році Радянський Союз, ну там я виділяю там 7 причин розвалу Союзу, але одна з ключових, це насправді Борис Ніколаєвич Єльцин і ліберальні русські націоналісти міста Москва і міста Санкт-Петербург. Тобто, в принципі, якби вони не прийняли відповідного рішення, не знаємо, як би далі 24 серпня доля б розпорядилася з нами. Тому в даному випадку, насправді, я впевнений, що після цієї війни, я дуже хотів би, щоб у них може з'явитися хтось місцевий, який, в принципі, скаже, ну все, починаємо трошки міняти русський мір і говоримо про хороше сьогодні. І тоді багато чого може змінитися. Або тут я додам, я це, ну, у мене там те, що є свої сценарії майбутнього Росії. Це ж цікаво. Я навіть таке текст написав на цю тему. Теж, ми маємо міркувати. Тут справа не в тому, що ми там фантазуємо про, і хочемо видавати бажане за дійсне. Треба мати різні варіанти на увагу, але думати про те, яка Росія нам потрібна, ми маємо. Да. І певною мірою через західних наших партнерів, тому що от історія 91-го року, про яку ви згадували, Chicken Kyiv Speech, та, щоб не повторювалось, що будуть знов наступати на ті самі граблі. Але от в цьому контексті, я думаю, що один з варіантів більш-менш прийнятних для нас, хоча б на перехідний період і от на найближчу перспективу, це прихід до влади після Путіна
то умовних технократів, угу. От тих самих там умовного Хрущова чи Горбачова, по-різному можна, це тобто, умовні аналогії. Але... Ні, навіть не імперців. Вони мають думати про добро для Росії, угу. Але від імперських амбіцій мають відсторонитися і зосередитись на стабілізації всередині Росії, вирішенні соціально-економічних питань, а також на відновленні конструктивних стосунків з Заходом і на певному балансуванні між Заходом і Китаєм. Да, от як не, тут прізвища вони нам не дадуть. Я згоден, що не буде повторення. Угу. Це навіть і Явлинський, він ніколи не був при владі, він був такий ідеолог реформ. Але це, я, ну, пам'ятаєте, 100 днів, да, чи скільки програма? 500 днів. Да, да. Але 100-500. Тут інше, ну, скажімо так, є люди, які от зараз от ми про них згадували, там, там умовні, це не партія миру, але от ті самі технократи, які, скажімо так, не пов'язані з війною напряму, які більше зацікавлені саме на господарчих економічних питаннях, там умовні Мішустін і Собянін. Тобто, от, керівники, у яких є владний статус, які можуть впливати в силу цього, навіть за певних обставин. Ну, тому що, там, якщо там з Путіним щось станеться, хто отримує формальну владу, стає формальним керівником, виконувати обов'язки буде президента, прем'єр-міністр. Вони зараз не найбільш впливові, навіть, скажімо так, десь там на другому плані, але вони за статусом і навіть за своєю попередньою активністю, вони більше зациклені на внутрішніх питаннях, ані на імперських амбіціях, на відміну від Патрушева. Хоча, якщо порівнювати умовно, знов-таки, там, Патрушева з Берією, то самі обставини будуть підштовхувати, домовлятися, наприклад, з Заходом. І от, виходити власне, з нинішнього глухого кута. Чи є для Росії взагалі опція примирення умовного з Заходом, з Україною? Ну, за яких умов це може статися? Ну? Вони хочуть. Так. Інша річ, як це зробити. Ага. Да. Є варіанти в них? Я думаю, що вони можуть з'явитися, але ключовою фігурою на сьогоднішній день є фігура Путін. Тобто, поки Путін є при владі, ніяких опцій для реальних переговорів, на жаль, не існує. Це вже сказав. Тобто, ну, в даному випадку, ну, він сам себе загнав в цю пастку із анексіями. І вийти з цієї пастки, насправді, при політично живому чи фізично живому Путіні вже майже нереально. От просто, ну, я не уявляю собі, що це має бути. В всякому разі, стану зараз, я не уявляю собі. Панове, тепер дозвольте мені дістати вас з того майбутнього, куди я сам нас всіх відправив, так, і опинитися тут і зараз, і, як ви правильно, пане Володимире, сказали, намагатися організувати садок вишневих колохати тут. Чим Україна може допомогти, в лапках, Росії стати іншою? Я розумію, що питання звучить так слизько, але допомогти ви ж розумієте, так? Ну, ми розуміємо, що точно це пов'язано з прогресом, просуванням і успіхами Збройних сил України. Це однозначно. Це умова нуль, навіть не один, а умова нуль, базова. Що ще ми можемо зробити для того, щоб наш північно-східний сусід раптом почав набувати, ну, бодай, якихось людських рис? Ні, ну, дивіться, от той варіант нуль, про який ви сказали, насправді він вирішальний. Перемога України, перемога, ну, в тому, скажімо так, в принципі, реалістичному варіанті, про який на Заході говорять, це звільнення окупованих територій. Так, але, так, так. Але, я ж кажу, це передумова. Передумова. А от далі успішна Україна. Пане Володимире, вибачте, ви самі сказали, росіяни, вони відгороджуються від того. Вони можуть про це навіть і не дізнатися. Ні-ні-ні. Чому це важливо? Ні-ні, неможливо. От і про Херсон все рівно воно доходить. І тому воно впливає на еліти, а через еліти, через навіть руйнування єдиної інформаційної вертикалі, не тільки адміністративної. Вона вже не працює, єдина інформаційна вертикаль. Вже є ці воєнкори, от, про яких Вадим згадував, і соціальні мережі, і телеграм-канали. Тому військові поразки в Україні, вони вплинуть на внутрішню ситуацію в Росії неминуче. Це єдина умова. В той чи інший спосіб. Оце перша, це передумова. А от далі, безумовно, це успішний досвід українських перетворень. Якщо ми продемонструємо і успішну європеїзацію України, успішні реформи, що ми можемо досягати успіху не тільки на полі бою, а й в мирному житті, демонструвати швидке зростання, економічне, соціальне. Я думаю, що це теж буде дуже потужно впливати на Росію. Це буде
проти отрута, проти такого, пам'ятаєте ж, в них їхня вся міфологія сучасна, от ще до війни, вони постійно нас подавали як таких там «Страна 404», «Failed State», да. «Українці, ну вони ніякі, значить, вони там в Європі миють унітази» і так далі. Ну, взагалі, штучна і нація, і штучна країна. А ми продемонстрували, що ні. Ми якраз, от дійсно, не «Failed State», оце, я думаю, головний здобуток, не тільки військова перемога, а демонстрація нашої справжності і того, що ми можемо бути здатними і на військові перемоги, тобто удар і бути щелепу, справжньою державою. І потім, ну, армія, ЗСУ, так? І потім демонстрація того, що все, що їм розповідали про українців, насправді неправда. А українці – це дуже крута там європейська нація, котра взагалі повернула територію. І ще да, одну тезу динамо щодо того, що треба робити. Ми можемо бути дуже важливим партнером для західного світу в процесах впливу на майбутню Росію. Так, це теж важливо. Та ми фахівці по них. Ну, поки що ні, на жаль. Але дуже добре, що, от, наприклад, Інститут майбутнього цим займається. І взагалі дуже погано, що держава взагалі цим займається. От, да, абсолютно. Це насправді це катастрофа. У нас держава не займається. Це у нас немає не просто інституту, який вивчає Росію. У нас за останні 10 років написано на пальцях, можна порахувати дисертації, які були написані про Росію. Тобто ми реально майже не розуміємо, що у них відбувається. Тобто ми тут з китаїстами кілька програм тому говорили, що ми не розуміємо Китай, а ми і Росію не розуміємо. Ми її взагалі не знаємо. Ну, тобто, умовно кажучи, ця робота, про яку я говорю, хто і хто в Росії, в принципі, ну, таку роботу ми мали б мати в оновлюваному режимі, весь час мала б група людей сидіти і цим працювати. У нас немає розуміння взагалі, хто є цією елітою, хто є цими людьми, які приймають відповідні рішення і можуть приймати відповідні рішення. Тобто те, що ми зараз говоримо про те, як працюють їхні ЗМІ, як працюють їхні взаємозв'язки, тобто ну, цього фактично ніхто не знає і ніхто не розуміє. Тобто ми живемо в певних міфологіях. Тобто ми, по суті, ну, добре, про це можу багато говорити. Це... Ні, але говоріть, це важливо. Дивіться, як продовження. Дивіться, нам треба працювати з російською опозицією. При всьому при тому, що вона слабка, роздріблена і, ну, скажімо так, дуже специфічна і суперечлива. Але з нею треба працювати. Як у вигнанні, так, російською білоруською опозицією. Не тільки. Ну, з вигнанцями легше і простіше зараз, да, з тими, хто всередині Росії складніше. Але те ж саме, треба вивчити, з ким можна працювати, як налагоджувати хоча б таємні контакти, які потім можна активізувати. Далі, вплив на інформаційний простір. Вибачте, але коли Гудков закликає в ефірі «Зділайте Київ центром руського міра», я бачу з дивана і починаю... З 2004 року це говорять. Щоб ви розуміли, ну, це одна з їхніх взагалі мрій. Ну, не пішли б вони лісом, я перепрошую. Ну, правильно, але з 2004 року вони просувають активно, це ліберальна частина російської еліти, говорить про те, що ну, Київ – це ж мать городов, і тому давайте зробимо Київ столицею руського міра в екзилі. Але от про інформаційний вплив. Я от просто тут згадав приклад. 2014 рік приїхав до нас литовський дипломат, ну, вірніше, з Балтійських країн, але от литовський дипломат про це казав, що треба створювати телевізійний канал з України, який би намагався робити інформаційний вплив на Росію. Це важко, тут є маса своїх проблем, але тим не менш. Це просто як приклад. Нам теж про це треба думати. Зараз це виявляється ну, не головним нашим пріоритетом, але вплив різноманітний, від політичного до інформаційного. А в перспективі, я думаю, що і там, економічного можливо, да. От треба вибудовувати поступово інфраструктуру наступного впливу на Російську Федерацію. Панове, я вам дуже дякую за ваш час. У нас час програми вичерпано. Я дуже дякую за розмову. Ви окреслили, на мій погляд, протягом цих 45, може трохи більше хвилин, дві важливі тези. Перша, точно не потрібно бігти поперед батька, що називається, і кричати, що Росія вже розвалюється, тому що вона все ще є, не зважаючи на наші успіхи на полі бою, серйозним противником, це раз. Друге, нам треба вивчати Росію, а... Тому що, ну, наскільки я вас, пане Вадиме, зрозумів, в міфах, в міфи були занурені не лише вони, у цих спільних міфах. Вони думали про нас як про братський народ, ми про них думали щось інше, але теж неправильно. Нам треба вивчати це питання. Якщо, ну, принаймні, цих два результати можна означати як результати нашої сьогоднішньої розмови, то я думаю, що певної користі ми досягли. Триває марафон «Єдині новини».
він продовжується. Ми сьогодні говорили про Росію, про те, що з нею може бути. Ми говорили про це з Володимиром Фесенком та Вадимом Денисенком в нашій студії. І будемо говорити ще. І цих панів теж ще обов'язково запросимо. Ну, а марафон триває. Дивіться далі.